на зв'язку, тому ми поговоримо з ним аудіо, Євген, так? Ти мене чуєш? Я тебе чую. Так, ми тебе не бачимо, але ми можемо показати про збір, який ми сьогодні оголосили Львівська мануфактура новин на прохання Євгена і автівку. Богдан, покажи, будь ласка, Женю, ти можеш розказати, в чому потреба, в чому проблема, хоча ну, це абсолютно все очевидно і зрозуміло. Ну, Де це зараз? автівка. Де? Так, угу. Так, так. Дивіться, ця зараз автівка знаходиться на ремонті, тобто 65-ї МБР, ми воюємо на Запорізькому напрямку з липня 2022 року. А особливо зараз ми фактично село Роботино, це є наш основний напрямок. Тобто від початку контрнаступу ми разом з 47-ю бригадою, 37-ї і з іншими бригадами якраз воюємо на звільнення і на прорив в селі Роботино. Тому автівки, чесно кажучи, там йдуть як розходний матеріал. Цій автівці ще дуже повезло, скажімо так. Ми її відремонтуємо, ну на це піде час. Ось. А нам фактично треба ще одна автівка, на яку я попросив от Тетяну, аби вона помогла мені з збором грошей. Це просто простенький Nissan X-Trail. Там треба порядка 130 тисяч гривень. Ось. Угу. Так, ну, наші глядачі розуміють, що автівки – це розхідний матеріал і допомагати військовим постійно потрібно. Женю, нам залишається тільки тут в тилу дякувати хлопцям і тобі особисто за те, що тримаєте над нами небо і допомагаєте нам тут працювати. Але хотілося б поговорити про те, що я озвучувала, не знаю, чи ти чув, лісова мафія, тому що з Євгеном до повномасштабної війни ми вичисляли лісову шатрову мафію, сиділи в засідках, знімкували, викривали. Але незважаючи на те, що війна, ліс далі крадуть і шутер, і пісок. Що ти про це скажеш? Ну, мабуть, нічого доброго не скажу. Тема доволі болюча. Ну, чесно кажучи, я не сподівався, що під час війни і цю тему якось будуть вирішувати. Тому що з'явилися, скажімо так, лазейки, як можна без, ну, незаконно вирубувати, а скажімо так, законно вже вирубувати ліс. Це просто вирубується ліс і кажеться, що от ми веземо і будемо робити фортифікаційні споруди. Ну, бліндажі ж нам треба будувати, треба. А зараз нам більше нова лінія оборони, нам також треба і лісу треба багато. Я пам'ятаю, як в 2016 році на Донецькому напрямку будувалася Івано-Франківська ОДА, будувала фортифікаційні споруди, де виділили 40 мільйонів, а 20 мільйонів ушло, ну, пішло в нікуди. От. І саме цікаво, що ліс тоді везли з Івано-Франківської області. Так що я не дивуюся, якщо в документах буде вказано, що ліс іде так само там Донецька, Харківська область, ну, Запорізька і т.д. т.п. Тобто там, де лінія фронту особливо гаряча. І він туди є. І тому знову ж знайшли в законі лазейку, де можна просто робити це вже, скажімо так, легально. Так, я нагадаю, що тоді через фортифікаційні споруди полетів з посади тодішній голова ОДА. Зміна тоді відбулася, там комусь там якісь були відкриті кримінальні справи, але насправді ніхто не був покараний за це. А тут у цій історії, що я сьогодні згадувала, те, що повідомила Львівська обласна прокуратура, насправді тут жодних документів, ні на фортифікаційні, ні на яких. Тут жодних документів, при тому, що пов'язані всі. Але це таке. Женю, ситуація по Космачу. Оце, що сталося, про те, що ми показували Івана Ванджурак з Косова, яку побили розлючені жіночки у гірському селі Космач, бо начебто подумали, що вона із ТЦК і знімає чи вичисляє чоловіків, які підлягають під мобілізацію.
Прокоментуй, будь ласка, цю історію і які це викликає в тебе відчуття і емоції. Ну, дивіться, щодо ТЦК, знаєте, я вам чесно скажу, там 80% людей, які обмежено придатні, які бойові. Просто бойові хлопці. Та там 20% є, які ніде не воювали і постійно сиділи в військкоматі, а потім перейшли в ТЦК. А те, що зробили в космичі, мені взагалі, ну, чесно кажучи, не налазить ні на яку голову, тому що, знаючи космич, як там розпіарений патріотичне село, от, а взагалі ця реакція мені все нагадує, якщо пам'ятаєш, Кацаба, 2015 рік. Коли це все закрутилося, який був агітатором проти демобілізації. Зараз таких кацап, я бачу, розвелося досить багато, і погано, що їх підтримують адвокати. Тобто досить багато адвокатів, які починають там конституція, порушення конституції і т.д. Ми коли йшли в 2022 році, ми не питалися самі в себе і воєнкомів не питалися, порушують конституцію по відношенню до нас чи не порушують. Тобто є якісь порушення, коли там забирають інвалідів, але те, що вони взагалі, ну, то, що вони зробили з жінкою і дитиною, особливо з дитиною, ну, чесно кажучи, це жах. А тут ще виникає питання, тепер у нас ніби як 300 тисяч поліцейських, так? Якби, ну, вже багато. Особливо за 2022 року і ще збільшилося в рази. Так у мене запитання. От в Дніпрі ми з'ясували, що вони не хочуть іти воювати. Тобто у них порушуються конституційні права. А якщо вони хочуть іти воювати, вони там хочуть свої батальйони організувати і тоді будуть воювати. То вони і воювати не хочуть, і правопорядок не хочуть навести. Ну, я тоді не знаю. Тобто ми ніби говорять, що ми живемо в правовій державі, але в ітозі виходить, що ніяких прав, ніхто не захищений, ні від чого. Виходить, що на певних місцях відбувається просто свавілля. Хто буде відповідати, знову ж... Хтось буде покараний? Я думаю, що ніхто не буде покараний. Ну, але це не можна допускати. І те, що розігрівається зараз на рахунок мобілізації, тобто її дискримінують повністю, треба шукати якийсь вихід. Не треба переводити це в політичну площину. Ми дограємося до того, що реально, ну, чесно кажучи, ми вже третій рік, зараз почнеться третій рік, що ми на війні. То нас що, вперед ногами будуть виносити звідти? Ну, ми ж так само хочемо відпочити. Нас в будь-якому випадку хтось має замінити. Угу. Якось так. Та, Женю, ще одне питання. Дуже цікавить твоя особиста думка і думка хлопців, твоїх побратимів військових. От зараз вже... Кілька тижнів мусолиться питання про зняття Залужного. Що кажуть військові? Що кажуть хлопці на передовій про це? Ну, хлопці говорять про те, що його треба лишати. В принципі, це все просто-напросто політичне. Ну, тут політика і ніякої, скажімо так, військової справи немає. Тут політики не мають втручатися у військову справу. А якщо, ну, переважно всі підтримують Залужного. На рахунок відстоювати, не відстоювати, ну, чесно вам скажу, у нас є зовсім, ну, військові це є військові, їм дали наказ, ми виконуємо наказ. І на рахунок того, що хтось там розвернеться і піде на Київ, ну, ніхто нульові позиції не буде лишати. І перші, і другі позиції не будуть лишати. Хіба якомусь там із тиловиків прийде це в голову, вони підуть там відстоювати. А наразі, знову ж, закон говорить про те, що головнокомандуючий головний – це Володимир Зеленський, він вправі змінити Залужного. Ну, тут вже його право. Мені особисто ця історія не подобається, мене вона напружує, тим більше, що якщо говорить про зняття, то ніхто не пояснює причини, чому
знімати і на кого ставити. Тут теж питання. Ще одна тема, яку би хотіла в тебе розпитати, про це стеження Службою безпеки за Бігус.Інфо, за журналістами. Не знаю, чи ти в курсі, чи ти бачив, тому що Бігус випустили своє розслідування і виявили, хто за цим, точніше, скільки людей було задіяно в цій спец, так би мовити, операції. От, що ти скажеш? Яка твоя думка? Ну, скажу так, що СБУ завжди, чи в мирний час, чи там зараз військовий час, завжди стежили за журналістами, більше чи менше. Тобто, якщо журналіст маленької ваги, за ними просто там споглядали і читали його публікації. Але це завжди було в компетенції СБУ слідкувати за тим, що пише журналіст, як пише і де пише. Але те, що вони використали 30 СБУшників, ну от взяли ресурс. Це ж просто шикарний ресурс, фактично взвод, який просто використали для того, щоб дискримінувати журналістів-розслідувачів. І пояснення, то що от, як Малюк, так? Угу. Голова, та. Голова СБУ Малюк. Він там пояснює, що в наших рядах є вовки, ми очищаємо, чистимо свої ряди. Ну, рядовий же СБУшник не буде просто так від себе брати і слідкувати, використовувати апаратуру, використовувати гроші. Це ж все підготовлено, і команда була дана зверху. І воно все рівно, я не думаю, що воно... Так як каже Бігус, там, він каже, що це Татаров дав. Ну, наскільки то, що я встиг прочитати, встиг подивитися. Це його думка. Ну, в будь-якому випадку Бігус і інші журналісти-розслідувачі, та, вони просто заважають банкові жити. Тому і спускається зверху, і починається дискримінація. Це ж не вперше, згадайте при Порошенку, коли вони зробили на Свиночуків, так? Так само була травля. От. Це так само от відбулося, треба було дискредитувати, вони знайшли. І то, як на мою думку, то це просто, ну, дрібне. Там не було правопорушень ніяких. Ну, фактично, ну, покурили, так? А те, що от використали ресурси, і я думаю, там немалі ресурси пішли зі сторони СБУ. І плюс по ланцюжку, я думаю, Малюк так само все прекрасно це розумів і все це знав. Хто робить, як робить і чому робить. Так, ну але насправді не знаю, яку ставили мету ті, хто давав вказівку стежити за журналістами, але ефект отримали абсолютно зворотній розголос. І, власне, сьогодні Малюк із послами J7 обговорювали питання взаємодії заради перемоги. Ну і, власне, про демократичний розвиток нашої держави і забезпечення свободи слова. І зустріч ініціювали якраз Служба безпеки України. Відбувалися в Києві, велику сімку представляли надзвичайні повноважні посли Італії, Німеччини, Франції. Ну і Малюк розповів іноземним партнерам про те, який внесок Служби безпеки робить у захист країни, протидіючи зовнішнім і внутрішнім ворогам. І подякував партнерам за підтримку і запевнив, що Служба безпеки готова захищати демократичні цінності одним із ключових стовпів, яких є свобода слова, і сказав, що щодо ситуації, яка склалась навколо редакції «Бігус.Інфо», за словами Василя Малюка, прийняли кадрові рішення, зокрема звільнення керівника ДЗНД та переформатування роботи тих підрозділів департаменту, які потребують змін та підсилення. Так, ну, добре, що є реакція, звичайно, але це все не на часі, нам і так нелегко, і ці всі качелі. Женю, ну, дякую. У нас ще забагато не на часі. Ну, від ні, початку я маю війни на увазі, у нас, я розумію, я маю про на... що. Я маю на увазі не на часі оця ситуація із стеженням за журналістами, розхитування всередині суспільства, ці чутки про звільнення, незвільнення Залужного.
Так, але на часі притягувати до відповідальності корупціонерів, крадіїв, тих, що грабують військовий бюджет, ті, що крадуть ліс, шутер, пісок. Так, хочеться якогось жорсткішого покарання якраз в час війни. Женю, я би хотіла тебе бачити. Бачила тебе перед етером. Сподіваюся, тебе здоров'я все нормально. Ну, поки що я на лікуванні. Так що полікуюся, а далі буде видно. Так, я тобі бажаю швидкого одужання. Ще поспілкуємося, наших глядачів я закликаю підтримати збір наш для 85-ї ОМБР на 65-та. автівку 65-та, так, 65-та ОМБР. Всі реквізити і дані ви можете знайти в описі до відео, а також на наших сторінках, в соцмережах, в Телеграмі. Женю, дякую. Прошу. Так, дякую, все. Слава Україні! Героям слава. Тримаємося. Так, будемо на зв'язку.